Дитину збили на перехресті вулиць князя Володимира Хвильового. Дітлахи переходили дорогу на зелене світло світлофору, а постраждалий юнак біг останнім якраз тоді, коли зелене світло вже переключалось, кажуть свідки. Водій автомобіля Volkswagen Passat з невідомих поки причин допустив наїзд на 12-річного хлопчика, який у цей час переходив проїзну частину дороги по регульованому пішохідному переходу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди хлопчик отримав тілесні ушкодження, з якими в подальшому був госпіталізований у травматологічне відділення лікарні Рівненської обласної дитячої лікарні. У 12-річного хлопчика забої та переломи ноги. Зараз він у травматологічному відділенні дитячої обласної лікарні. Потребує оперативного втручання. Його мати у телефонній розмові повідомила, що дитина переходила дорогу на зелений сигнал світлофора і на нього наїхав автомобіль. Свідки відразу їй зателефонували, вона прибігла, адже працює поруч. Водій автомобіля до них ще не звертався і допомоги не пропонував. Фольксвагеном керував 37-річний рівнянин. Чоловік стверджує, що їхав на зелений сигнал світлофора для транспорту, а пішоходом був червоний. Хто правий, з'ясовують міліціонери. Наразі працівники міліції з'ясовують, що стало причиною цієї дорожньо-транспортної пригоди. Вже незабаром літні канікули, тому правоохоронці просять бути пильними усіх учасників дорожнього руху. Батьків – вчити правил своїх дітей, водіїв – бути уважними завжди, адже поведінка неповнолітніх на дорозі непередбачувана. Хотіла б вкотре звернутися до наших водіїв з проханням, щоб вони були особливо уважними і обережними, коли будуть проїжджати ті ділянки дороги, де передбачається значна кількість дітей, і заздалегідь, щоб знижували швидкість. Адже, як показує практика, часто все ж таки поведінка дітей на дорозі є непередбачувальна.